Мене звати Даша, як вже мене представили. Дійсно, я займаюся дитячими програмами в нашому музеї. Працюю в музеї нещодавно, десь два роки, і вже за два роки ось достигла того, що стала завідувачка сектору дитячих програм. Це для мене дуже було приємно. Можна наступний слайд? Я сьогодні хочу поділитися тим, взагалі, як ми працюємо з дитячими проектами, програмами. Є фото, є деякі слайди, буду розповідати, що ми взагалі робимо, як ми до цього прийшли. І хочу сказати те, що для мене музей це навіть, знаєте, як таке місце, де можна навчатися кожній людині, починаючи з дошкільного віку і закінчуючи, де пенсійним. І ми намагаємося це все робити. Ми намагаємося залучити кожну аудиторію до музею. І в нас дуже добре виходить саме працювати із дітьми. І це десь років дітям років 3-4. Можна наступний слайд? І якщо ми вже кажемо про так, дитячі саме проекти, то я хочу сказати і які вікові групи так, ми намагаємося долучити до музею. У нас є складнощі з підлітковою такою категорією, про яку буде казати наступний спікер наступний. І Хочу розповісти вам про те, взагалі, які, з якими так, віковими групами ми намагалися і намагаємося досі працювати. Батьки з намовлятами, що це в нас було? Це в нас був такий проєкт, напевно, ви всі знаєте, всі чули про такий, як культурний декрет. Це батьки, вони можуть приходити з намовлятами до музею, слухати екскурсію, цікаву недовго. І з намовлятами деякий час наші співробітники. Розважаються, грають, але це класно в нас заходило десь до карантину. Були різні теми, були різні спікери, спікери приходили батьки з дітьми. Але якось так сталося, що ми почали. Да, от я ділюся з вами тим досвідом, який в нас є. Чесно, нічого не буду прикрашати. І просто якось цей проект трошечки пішов на спад. і якось Мені сюди? Да? Дякую, вибачте, <ріст> просто зручніше мені так з екраном працювати. І е, ми поки що припинили цей проєкт, тому що бачимо, що ресурси вкладаються, але ніякого, немає, е, ніякого зворотнього зв'язку немає із цією категорією. Е, далі, я навіть. Да, так? Червоним кольором позначила. Дошкільня та початкова школа це зараз саме та категорія, з якою в музеї нам вдається працювати дуже плотно, дуже так постійно. Навіть інколи нам не вистачає співробітників, тому що запрос дуже великий, але ресурсів не так багато. І от дошкільнята і початкова школа це основне про що я сьогодні скажу. Середня школа в нас якраз є. З цим деякі питання ми намагаємося е, зрозуміти, як працювати з цією да, аудиторією, що, які запроси вона зараз має, як до неї е, так стучати, достукуватись. І старша школа це також Це такий вже вік, коли це підлітки, коли е, підлітки дорослі, і в них вже стоять різні питання, важливі питання. Да, яку обрати освіту, ми намагалися робити такі освітні а, програми, проєкти робили, профорієнтацію. І ну, знову ж таки, це все, це все буде а, ну, воно більш залежить від вчителів, які в цьому вже заохочені і які хочуть розвиватися в цьому напрямку. Давайте далі в слайд. А, хочу розповісти про наші про наші взагалі проекти які є в музеї і от далі буде слайд. І там якраз я виписала все, що ми зараз робимо на сьогодні, які проєкти функціонують у музеї. Вже почну казати, що саме такий в нас топовий взагалі проєкт це культурний, це кольоровий музей, пробачте, не культурний, а це кольоровий музей. У нас є два таких кольорових музеї: це кольоровий музей, де ми вивчаємо колір, і кольоровий музей, де ми вивчаємо форми. Як ми до цього прийшли, взагалі дами музей Шевченка, і ми маємо бути прив'язаними до теми. І нас рятує, що Шевченко був художник, що Шевченко був поетом. І насправді то колір він дуже лягає в нашу експозицію і лягає якраз для вивчення. Це діти, яким 2-4 роки до нас приходять вони з батьками, і ми з ними. В експозиції та дуже інтерактивно в граючій формі вивчаємо якийсь один колір. В нас так розрахований цей цикл на чотири заняття. Якщо можна, то далі да там слайд? Я просила. І це це в нас так, кольоровий музей. Ми ще маємо розробити кольоровий музей, абетка. Ну так умовна назва. Чому абетка? Також Шевченко він же створив буквар, тому є можливість на цьому зіграти і з дітьми разом із батьками вивчати якісь базові букви, так, і починати з ними про це вже розмовляти. Є в нас проєкт Артмаляки, ми його нещодавно вигадали, вже да, спробували це зробити. Коли з дітьми малюємо знову ж таки художник. Дітей долучаємо до мистецтва. Малюємо ми незвичайним, незвично таким способом. Ми малюємо ладоньками, ми малюємо пензликами, всім чим завгодно. Діти навіть мені спочатку казали, та ні, ви що, ми руками малювати не будемо. Це мені трьохлітні діти казали, дивилися на мене і казали, що ми таке робити не будемо. Але. Пізніше, коли почала це робити я, вони разом із, разом зі мною. От я, наприклад, да, там фото, разом зі мною почали вже малювати руками. І співпраця з громадською організацією Ардім це вистави для дітей від. Нуля до трьох років. Ми з ними почали співпрацювати після карантину, тому що нам було потрібно повернути дитячу взагалі аудиторію в музей батьків, дітей. І ми таким чином почали повертати-повертати. От на сьогодні ми маємо вже три групи кольорового музею, дві групи колір і одна група форма. Ми маємо артмаляки, ми маємо якраз цю да, співпрацю з Артдім. в нас... Uh, зараз дуже багато реально приходить саме дітей з батьками в музей. І це діти до чотирьох років. Uh, насправді то батькам це все дуже подобається, тому що вони навіть просять робити ще робити до п'яти і після. Uh, вони. Надихаються тим, що в музеї є такі проекти. Я не сказала про те, що важливим є те, що в нашому музеї є дитячий центр. Це центр, він облаштований спеціально для дітей, є килим, на якому ми сидимо, вивчаємо, граємось. Є подушки, є столи, є книжки, є іграшки. Це все, щоб ну, зробити цей простір да, комфортним, цікавим для дітей і для їх батьків. А, можна далі. Слайд там якраз буде про кольоровий музей, і я трошечки про нього розкажу. Ми взагалі до цього прийшли разом із одним музеєм. Вони нам допомогли це все розробити. Це польський був музей Полін. Вони допомогли нам розробити, і пізніше ми вже почали самі напрацьовувати різні. Методики а, праці з дітьми, і а, особливо важливо те, що має бути контакт: твій контакт із аудиторією. Я, як практик, тому що я більше якраз працюю з дітьми, а є команда, яка вже працює. І а, як це все відбувається взагалі? Як ми набираємо групи? Зараз карантин, є різні дані обмеження, і в нас групи набираються буквально за один тиждень. Навіть за пару днів може дуже швидко закритися реєстрація, і батьки потім ще пишуть нам відгуки, що треба робити грубий вихід, вихід да, понеділях, на вихідних. І ми до цього знову ж таки повертаємось. Як відбувається взагалі заняття? Воно відбувається одну годину, і ми з дітьми з дітьми початку розмовляємо, що таке музей і навіщо приходити. В 3-4 роки вони вже все розуміють, вони вже дуже розумні діти, вони багато чого знають. І з ними можна спілкуватися простою мовою і стати для них другом, щоб вони захотіли приходити. І ми розповідаємо, що таке музей, для чого він, що він зберігає, чому сюди цікаво приходити. І всі діти. Деякі діти, навіть потім, коли вже приходять повторно, вони біжу, бігуть так, і кричать: у нас стоїть скульптура Шевченка і вони: Шевченко, привіт! Ми в музей. Вже дуже дивно і класно за цим спостерігати. І, і от коли ти з ними розмовляєш про це, коли ти розповідаєш, як треба поводити себе в музей, як треба не можна гучно розмовляти, бігати, так, ми з ними це про все розмовляємо, що не можна там. Експонати трогати руками, які я не даю. От тому спочатку ми розповідаємо про музей, говоримо, що це взагалі таке. Е, і після цього. Починаємо розмовляти про якісь конкретні предмети, які ми будемо вивчати в експозиції. Наприклад, якщо червоний колір, то ми більше вивчаємо на одязі. І я їм достаю із своєї в мене є скринька, така щоб їх зацікавити. Зі скринці достаю їм. Одежі різний одяг кольору червоного, і потім ми таке шукаємо в експозиції. Тобто, спочатку ми в дитячому центрі здогадуємося, що ми вчаємо, який колір. Я показую різні картки, одяг, даю щось зробити, потрогати. У нас є велика палітра, на яку ми потім пізніше. Клеїмо червоний колір, тому ну, такий, щоб був і тактильний контакт, і зоровий, щоб все це було в такій, в такій гармонії. І потім ми йдемо в експозиції, і разом із дітьми шукаємо а, якраз червоний колір в різних предметах в експозиційних. В експозиції ми, напевно, не більше 15 хвилин перебуваємо, тому що група десь 12 дітей. і... Вони деякі да, вони сфокусовані, деякі не дуже. Тому так швиденько ми з ними проходимо і далі закріплюємо цей колір майстер-класом. Бувають різні майстер-класи, і якщо це одяг, то ми робимо разом з дітьми, вдягаємо ляльку. Ми робимо їй сорочку, там, в штані, в спідницю і різне. Вони це роблять це з батьками. Ми їм допомагаємо, але. Ми залучаємо батьків до такої з нами співпраці. І таким чином у нас проходять чотири заняття. Далі, після кожного заняття, після взагалі циклу, ми видаємо сертифікат, такий приємний бонус, що ось у прийшли кольоровий музей, і одразу запрошуємо цю групу кольорового музею, який прийшли колір, на кольоровий музей форми. Форми ми також вивчаємо самі. Такі елементарні, це трикутник, квадрат, коло і далі таке узагальнене заняття. Проходить так само, є початок да, в дитячому центрі, в експозиції і майстер-клас. Тобто такі заняття вони дуже прості і одразу ці ж батьки вони записуються далі, далі, далі. і з ними Потім ще легше працювати. Як у нас відбувається реєстрація? Це такий важливий фактор насправді, тому що деякі батьки не встигають зареєструватися. Потім пишуть нам, і ми вже з ними маємо контакти, спілкуємося, запрошуємо. Але нещодавно ми прийшли до того, що треба. Робити таку, напевно, у нас вже є велика да, контактна база, і ми вирішили, що напевно треба робити якийсь телеграм-канал саме для батьків, і туди просто е всю інформацію, яка в нас є, е заливати туди, для того, щоб вони бачили, що відбувається взагалі в музеї. У нас в музеї є телеграм-канал, е ще Мюзеєм називається. Можете зайти, якщо що подивитись. Ми туди постимо різну інформацію про виставки, про заходи, про дитячі. Різні е, заходи. І е, таке думаємо ще робити і для батьків. Але це ми думаємо про це, тому е, ще не реалізовуємо, але почали вже реалізовувати спілкування з батьками в Телеграм. Саме е, створюємо чат для батьків, які зареєструвалися на кольоровий музей, або ще на якусь програму. І вже з ними в чаті різні питання, різні якісь там в них ще є пропозиції, вони все пишуть, підтверджують, що вони там будуть. Да? І ми з ними ведемо таку комунікацію. Так легше, тому що інколи до батьків то інформація якась не доходить, то ще щось. І тому ми вирішили таким чином вже спробувати з ними комунікувати. Давайте далі. Можна там про, можна пролистати кольоровий музей форми це таке саме. Да, і от наш такий слоган можемо казати, да, що малят чекають ігри, пере, да, різні перевтілення та справжній бал. Кожна зустріч невелика пригода. Дійсно, що кожна зустріч з з нашими немовлятами це невелика пригода не лише для немовлят, а ще й для нас, співробітників, тому що вони бувають різні, і знаєте, дуже. Нас надихає те, що батьки приводять дітей, навіть вони вже знають кольори, але для того, щоб вони соціалізувалися деяким дітям, це край необхідно. І ми можемо бачити, який прогрес взагалі відбувається в дитини від першого заняття до четвертого, до останнього. Тобто, дитина спочатку десь соромиться, не виходить з тобою на контакт. А вже к четвертому занятті ви друзі, і вона зі всіма спілкується. тому от... Наші проекти і взагалі да музей, якщо він має таку можливість створювати різні дитячі програми, вони дуже надихають і батьків. Давайте далі. Артмаляки. Я про це вже трошечки так казала, про те, що про те, що ми малюємо це, ми робимо на свіжому повітрі. На дворі ми робили. В нас є філіал будиночок Тараса Шевченка. Так на Майдані Незалежності ми хотіли робити там, тому що є дуже гарний затишний дворик. Але трохи плани змінилися, і ми зробили на дворі в музеї. Ми розтілили килим, поклали кольорові подушки, зробили е, услови такі, да, Дуже примітивні, можна сказати, мольберти, прості, але такі, щоб можна було швидко знімати Ватман і швидко знову прикріпляти Ватман. І батьки разом із дітьми вони малювали руками. Це дуже класно працює, так, розвиває розвиває сприйняття кольору, моторику, фантазію. Діти вони спочатку, як я вже казала, не зовсім хотіли малювати руками, але потім вже малювали і ногами, і всім чим завгодно. Тобто, і дуже сімейний получився цей майстер-клас, ця да, така пропозиція для батьків, тому що прийшли до музею батьки, ма, мами, папи, бабусі, діти, і вийшло дуже так атмосферно, комфортно. І, ну, і от після цього взагалі в нас почався такий бум відгуків про дитячі. Проєкти в музеї Шевченка, і це дуже нас, знаєте, дає нам можливість ще щось напрацьовувати і далі, далі розвиватися і йти. Можна далі. В цьому проєкті Артмаляки ми в експозицію не ходили. Ми не казали, що Шевченко художник, і з дітьми взагалі. Інколи не потрібно їм казати, що ми тут, як в музеї, кого саме, тому що вони ще мало чого розуміють. Але ми таким чином долучаємо їх до мистецтва, до прекрасного, до живопису. Фарби, до речі, дуже важливий момент, якщо працювати з дітьми важно важливо, вибачте, бо я сама російськомовна, важливо. Продумувати всі-всі деталі. І фарбу, наприклад, треба брати спеціальну, яка пальчикова, яка, проти, ну, яка не має алергенів. Тобто, ці всі питання вони дуже важливі перед тим, як почати якийсь майстер-клас. Треба продумати, як будуть стояти мольберти, щоб вони були нехиткими, щоб вони не впали на дитину. ну, тобто всі такі Моменти вони здаються очевидними, але коли ти з ними стикаєшся, починають десь щось починає щось випливати, таке, що ти не думав. От і фарбу ми замовляли спеціальну, яка швидко від... Да, легко від. Легко її відпирати так яку легко відмити, тобто таку, щоб діти, бо діти були всі замурзані, і ми батьки одразу про це попереджали. Це нікого абсолютно не якось не смутило. Тому всі прийшли, були щасливі. Батьки малювали, діти малювали, і такий проект дуже класно вийшов у музеї, дуже такий атмосферний. Навіть по фотографіях це видно. Можна далі. Це от відгуки, які нам писали наші батьки. І зараз, знаєте, зараз це епоха вже соцмереж. Так, це дуже багато в інстаграмі чого відбувається: Фейсбук, Телеграм. І от. Класно, коли батьки відмічають ваш музей тебе десь в Інстаграм. Бо це ти бачиш дійсно відгуки. І діти навіть інколи не хочуть йти з музею. Їм дуже сильно подобається і вони плачуть в нашому дитячому центрі. А ми разом з ними, тому така атмосфера дуже. Дуже класно, і коли діти вони взагалі заходять в експозицію, ти розумієш, що ти виховуєш майбутнє країни, виховуєш майбутнє культурне майбутнє країни. І взагалі це наша майбутня аудиторія тих же першокласників, тих же да, старшокласників, тому що ми розуміємо, що діти одразу розуміють, що ходити в музей це не скучно, це цікаво і це нормально. І Ось з цим ми і працюємо. Ми напрацьовуємо для себе аудиторію, напрацьовуємо для себе майбутніх наших відвідувачів. Можна далі продовжити слайд. Там буде, здається, ще один відгук. Це от такі майстер-класи ми робимо, там будиночок малювали, тут ми великі олівці тримали, можна далі. І далі я хотіла розповісти про. Нашу співпрацю. Це неймовірна, напевно, пропозиція, яка взагалі може бути. Вона не лише в нашому музеї, вони ще працюють з різними локаціями. І Ірина Запольська засновок взагалі, цього арт-дому. І це така пропозиція, коли теж в експозиції, наприклад, ми це можемо робити в атріумі, коли є якась виставка не скульптурна, а живописна, ми спокійно можемо таку виставу із дітьми робити в атріумі, це теж виходячи в експозиції, розтилається також килимочок, і діти спостерігають над за виставою. Батькам ми дуже, батьків ми дуже просимо, щоб вони давали свободу е, да, кожній дитині, щоб вони їх не стримували, і щоб дитина сама е, обирала час, коли їй їйти погратися, і коли їй ти комунікувати із акторкою. Вона одна і вона з ними не розмовляє. Вона мовчки. Це я про одну виставу розповідаю: кольорові ігри. Вона мовчки показує різні рухи, різні стрічки, різні м'ячі, різного кольору, і діти вони поступово, поступово починають комунікувати із акторкою і починають працювати з матеріалами, які їм можна тримати. До речі, Дуже було цікаво спостерігати дійсно за батьками в цей час, тому що ми побачили, що батьки звикли дітей тримати при собі, щоб вони гучно не розмовляли, щоб вони сиділи мовчки. А ця вистава, навпаки, вона, вона спрямована на те, щоб дитина сама вирішила, коли їй. Іти і робити те, що вона вирішила робити. І це дуже цікаво. Ми батькам спочатку так і кажемо, що зараз діти можуть робити все, що завгодно, але батьки інколи трошечки переймаються і тримають дітей поруч із собою. Але це дуже класна така ж, також тема. Чому? Тому що є в музеї так, ось, так, да, дякую. От є. Приклад, як ми робили в атріумі, бачите, є живописна виставка, і вона дуже просто, неймовірно, мені здається, все це вписалося в один, в один простір: і діти, і виставка, і батьки, і акторка, і кольори, і все. І це теж гарно співпрацювати з кимось. Це важливо, тому що ось ці самі діти, ось ці самі батьки, вони потім приходять до нас же на наші самі проєкти, які є музейні проєкти. Ми їх запрошуємо і вони потім до нас приходять. Давайте далі інший слайд. І а, якщо до дитячих проєктів, да, саме ось з 3 до 4 років, то це аудиторію, яку ми покриваємо повністю, яка в нас залучена до музею. Всі чекають цих проєктів, всім подобається наш простір і. Всі готові приходити. Але от якщо казати про початкову школу, то тут вже трошечки складніша взагалі аудиторія. І це ну, треба співпрацювати із школами. Ми з ними і співпрацюємо. У нас є база київських шкіл, які до нас можуть приходити, з якими є контакт, комунікація. А, і в нас є різні пропозиції для таких дітей: це, наприклад, екскурсія, гра, привіт, музей. Це діти, коли, наприклад, вперше вони приходять в музей, а таких багато дітей. Треба їм розповісти взагалі, як працює музей, що таке музей. Звісно, що вже не, такої, не в такій формі, як ми розповідаємо дітям, взагалі малим. Але це екскурсія, гра. Ми з ними ходимо по музею, в нас є різні інтерактивні. Предмети, які ми можемо трогати, які ми можемо показувати, з якими ми можемо бути в контакті. І після цієї екскурсії вона триває десь хвилин 35. Після цієї екскурсії ми йдемо. В дитячий центр або також в експозиції це можна робити. Ми складаємо пазл. Ми складаємо пазл того, що ми бачили в експозиції. Наприклад, найвідоміша картина Тараса Шевченка це Катерина, так? Ну, умовно кажучи, це Катерина. І от Катерину ми пізніше і складаємо. Дивимось на неї вже ближче з нею. Знайомимося, спілкуємось і. Таким чином, залучаємо дітей до взагалі розуміння музею і музею Шевченка. Рослини у творчості Шевченка це також розробка нашого музею. Ми з дітьми також в ігровій формі розмовляємо про рослини саме в творчості Шевченка. Які є рослини, які він зобразив, є в нас мішечок різний, ми туди можемо витягувати різні. Предмети тому. Така ще є пропозиція тваринний світ. Саме зараз ця екскурсія в розробці, тому що тварин Шевченко не дуже багато зображав, але вони є. І зараз якраз ми вирішили, що можна бути, буде разом із дітьми, да, на, на творчості Шевченка, говорити ще і про тварин. І екскурсія квест це карта Шевченківських пригод. Якщо вам буде цікаво, я взяла декілька примірників, показати вам це екскурсія, яка взагалі. Яку можна проходити самим, а яку можна проходити також і з екскурсоводом? Це така, можна далі слайд. Це така да, карта, книжечка, де в кожній залі ти дізнаєшся щось нове і маєш вписати це в, в, свою, в свій зошит. так? Ось кожен учасник отримує квест у вигляді книжки карти, і разом з екскурсоводом, хоча можна і без, діти в ігровій формі шукають різні, да, шукають, дізнаються, слухають основні факти з біографії Шевченка і знайомляться з основними експонатами музею. І таким чином ми з ними, це, знаєте, це така. Теж гарна пропозиція, тому що ми з ними спілкуємося дуже простою мовою. Ми з ними сидимо на полі, пишемо, малюємо, здогадуємось, щось вони десь рахують, десь вони щось питають. І таким чином, от, ось, така саме, ось такий саме контакт із дітьми цього віку, він доступний, легкий і цікавий для них, і цікавий для нас. Можна далі, там якраз я показую роз... такий, ось так виглядає так, кольори яскраві, правда, зараз тут ми бачимо старий логотип, зараз вже в нас є новий. Ось, І діти вивчають разом з нами і вже знайомляться саме з біографією Шевченка, саме з основними фактами. Не з всією екскурсією, бо інколи таке буває, що хочеться дітям все розп... розказати, що ти знаєш, але. Їм так не хочеться, щоб було. Можна далі? Так, далі. Там ще фотографія має бути, бо тут пустий простір. Ось, наприклад, верхня оця фотографія. Це якраз ми вирішували квест. Ми дивилися на те, що взагалі відбувалося да, в житті Шевченка, і пізніше сідали ось так. На пол і разом із дітьми вирішували цей квест. Це в нас ще є така гра, дуже зручно, якщо є велика кількість замовлених екскурсій, наприклад, приїжджає одна школа, і в одній школі в тебе п'ять. Одразу п'ять екскурсій замовлено або ще більше, то треба чимось дітей почати вже якось з ними да, розмовляти, якось з ними знайомитись, цікавитись ними. І ми розробили таку гру. Напевно, всі грали на комп'ютері, коли треба знайти схожі елементи, однакові елементи на картках І ми розкладаємо перед екскурсією, ми розкладаємо на столі такі картки і шукаємо співпадіння. Це не просто гра, це гра, вона побудована на експозиції, на художніх творах Шевченка і побудована також на палаці. І коли вже після цієї гри ти починаєш з ними говорити. Так, вже починаєш вести екскурсію набагато простіше, тому що вони щось вже бачили, вони вже щось пригадують, вже десь цей візуальний образ в них спливає, і з ними простіше тоді розмовляти, тому що я кажу: ну все. А тепер будемо шукати те, що щойно ми дивилися. І вони ходять разом зі мною шукають, ми дивимось, вивчаємо, спілкуємось. І таким чином це полегшує взагалі роботу екскурсовода. Тому що ми вже їх зацікавили, і вже є да, така цікавинка, яка взагалі далі, на, на якій базується, може взагалі базуватися екскурсія. А, ну, там екскурсію гра, яка зображена, ось ми там Катерину або циганку ворожку збираємо. І да, ці всі наші е, такі. Пропозиції. А можна далі? Там здається, ще якийсь слайд, а може, і ні? Ну, це так. Це як квест проходить. Фотографії я показала, щоб було наглядно, що це правда, що ми таке робимо. Давайте далі. Ну і взагалі, хочу сказати, що все це вже останній в мене слайд. Взагалі хочу сказати, що працювати з дитячою аудиторією в музеї це складно, це цікаво. І взагалі, відкрити музей як освітній такий простір це непроста. Ідея, це не просто, але можливо. Тому що музей це будь-який музей це велика база для знань, велика база для проєктів, велика база для різних занять, майстер-класів. Треба надихатися, треба щось вигадувати. І мені здається, що все може бути. Ось, якщо, можливо, є питання, я залюбки відповім, тому що я. Знаєте, з таксі одразу сюди. Тому якщо. є. Ви, в принципі, в своїй доповіді сказали про кількість дітей, про час заняття, але не сказали про вартість. Вартість, так. Ми починали вартість з одне заняття 70 гривень. Але ми бачимо, що попит є, і ми нещодавно зробили одне заняття кольорового музею. У нас Ну, всі програми вони в одній вартості. Це 90 гривень. На сьогодні така вартість. Одне заняття 90 гривень. Одразу попереджаємо всіх. Це здається на сьогодні вже така нормальна сума. Не складно її покрити. Так, дякую. Продовження першого питання, друге питання. Як ви визначаєте цю ціну? Як ви її встановлюєте? Ну, ми, ми... ми дивіться, як ми взагалі визначаємо, ми е, використовуємо різні матеріали. У нас кількість дітей зростає. Якщо ми там починали інколи з п'яти, то зараз до нас приходять 10 дітей. Це ось так стабільно. І е, нам треба покривати всі матеріали. Ми дивимося, ми розраховуємо, ми пишемо е, свої, е, да, ну, що ми взагалі е, Втрачаємо скільки нам треба ще покривати, і таким чином роз, да, розраховуємо цю вартість. Щоб на одну дитину покрити всі матеріали, які ми можемо надати. А це матеріали зараз не дешеві. Я хочу вам сказати, тим паче, що це дитячі матеріали, і ми десь намагаємося своїми там силами, да, там якісь роздруківки, це робимо все за рахунок музею. А ось, наприклад, там якісь пластилін, ліпаки, різна там глина, ще щось. Це треба все купувати, тому ми таким чином розраховуємо вартість. Дякую дуже за увагу. Сподіваюсь, що було цікаво.